Добрий день, це канал «Я і мої кози», всім миру, затишку, любові, всього самого найкращого, скорішої нам перемоги. Так, робимо морозиво. Валя Новосад на стрімі дала нам рецепт, її внук робив, ну і ми будемо робити. Так, пів літри нам сметани треба. Це якась не дуже ще густа, то збирана, мабуть, я не на ту попала. Зараз візьмемо другу. А щось не така. Казалося, має бути густа сметана. Подивимося, котра в мене вже загустла. Ось ця загустла. Треба нам пів літри сметани. Ну, я буду брати на око. Не хочу ще слоїка вимащувати. Це вчорашня сметана. Свіженька. Ось. Сепарірована. Треба нам пів літри сметани, склянку молока і 290 грам купленої білої зущоби. Ще каплю візьму. О, я думаю, що так буде добре. Так, зущонка в мене тут є 310 грам, а нам треба 290. Ну, ми чуть-чуть її, чуть-чуть оставимо. Ось так. І будемо збивати. Як почне заустати, додам молоко, бо в мене трошки не така сметана, як має бути, бо в мене сепарірована козяча. Якщо я зразу додам молоко, то вже потім зущонки не додам, бо воно мені не... Не успіє збитися, зробиться масло. Ось так вже загустає сметана, будемо ляти потрохи молоко. Бачите, як збивається, вже густеньке робиться. Зараз як доб'ю, покажу далі. Так, ось таке воно вийшло в мене. На смак, як куплене морозиво, тільки що смачніше. Ось. Треба буде зварити свої білі згущонки, та як в мене є рецепт на каналі. І свої домашні білі попробувати, то буде ще смачніше, я думаю. Ну, а я ще додам від себе трошки. Що? Смачного. Так, Наталочка, ти всі морожниці мені принесла? Добре. Зараз будемо набирати морозиво. Так, зараз я кусочок шоколадки вкну, бо кусочок мені ще треба до другого десерту. Так, ось таке вийшло. Вимішуємо шоколадом. Багато його нема, але я думаю, воно свій смак додасть. Буде морозиво шоколадною крошкою. Ось таке, бачите, яке воно вийшло. І зараз я його понабираю у формочки з-під морозива. І тоді будемо смакувати. На смак воно дуже смачне. Ось.
Стояти, не тікати. Що? Ну, знаєш, що маленьку ложку треба, бо та завелика сюди. Ось так. Ех, все одно поза форму накидала. Ось так понабираємо формочки. І будемо смакувати. О, тут бачите, не добрала. Ну ладно, вже пізно. Пізно. Ось. О, яка буде в нас смакота. Так що, на вечір заходьте на морозиво. Зараз поставлю морозилку, воно раз-два замерзне і будемо смакувати. Ось так. Ось так понакриваємо і зараз у морозилочку. Ну все, наберу все морозиво, поставлю у морозилку. Замерзне, тоді вже покажу, яке воно в нас вийшло, це морозиво. А я буду набирати все остальне. О, рука в шоколаді. Йой, йду помию. Так, дістаємо морозиво. Це в мене вода гаряча. Не знаю, Наталя мені казала таку якусь воду мочити і виняти. Ну тут води замало явно. Значить, давайте. Чекай. Може воно вже дістанеться. Ні, не доливайся сюди. До краї тримаються. Ось так. Ага. Я не дістаю. У мене Наталя весь час дістає морозиво. Ще тримається. Ти диви, як добре замерзло. Вона просто тут, бач, зверху. Може бути, що зверху тримається. Хе-хе. Може про... О! О! Вийшла. Тягни сама тепер. Бачите, яке? Шоколадно. Шоколадом вийшло. Дуже гарно оймається. Воно тобі сподобне? Дуже смачно. Ми вчора вже одну тих 4 штучки вже з'їли, так. Ось таке. Шоколадом з тими кришками шоколаду. Можна ще вмочити в той розтоплений шоколад. Ну, я в магазин не ходила, а в мене вже шоколад кінчився. Свого варити не хотіла. Покажу, як є. Куди? Сир хоче піти. Але смачне. Хто має можливість, готуйте. То не обов'язково, тут треба домашню сметану. Тут має бути і куплена, тільки щоб густа була. Ось таке діло. Дуже смачно. Так що, кому рецепт корисний був, готуйте, смакуйте. Не забувайте при можливості поширити, підписатися, нажати дзвоника, щоб відео приходили вам сповіщення, коли виходять. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім смачного, всім мирного неба, скорішої перемоги. І всього самого найлучшого. До зустрічі. Па-па-па-па.